Моїй бабусі Ользі, яка пішла від нас цієї весни, і у пам'ять про неї. Я не змогла бути присутня на похороні, тому прощаюся з тобою там, де я є, в місті, де ти ніколи не була. Я створю свої ритуали, я відправлю в останню путь спомин про тебе. Нехай твоя душа здобуде спокій, світла тобі пам'ять. Лети. Груби мініатюрних передпліч, лікарня вицвіла на моїй нашивці паєтковій. Поїж мої сльози, вони вінком стали у твоєму морі тваринному, у твоїй мові гостинній, голубці і крові пляшки. Ми прийшли, щоб пом'янути тебе, моя бабуся. Ніби чорні стулки серванта відкриваються, їх намилені скельця стають мармуровими. Випий це вино, це ніч чистого страху, це день ненародженої надії, це ожеледь у моїх очах, на твоїх губах, тон тонкого сміху. Морок чайний, лікті у спротиві, прийдеш до мене і ліжко застелиш, поки не прийдуть ті, що все відбирають, підбираю собою бильце дивану. Дім мій, могутній, дім мій може ще бути у брязкальцях незабутніх. Ліс став на тебе дивитися, ліс став з тобою говорити. Кристалічна квітка скляна проросла із моєї жилетки джинсової. Ти принципово не хочеш сюди прийти, квітка страху. У вовчому лісі твоя цензура знайома, лінії свої зіпсувала у сувої невинності. Вона заснула, коли дзвони проспівали, коли лягли в своїх лелек мої миготіння, коли тіні попливли гарячі по столу і стали плямами від натхнення. Де тебе знайти, лебідко втрачена, у мороці літаєш замороженому? Де тебе піймати, лотоси чайний, заварний чай по тобі, малахітовий?
Твій день закрив свої повіки серпантинові. Я прялка, я до озера йду, криги і болю. Болотний колір мені до лиця, білий комір у цятках мух. Темно у тобі, і я бачу, як приходить Бог брехати про ланцюги заквітчені. Ти тільки того й хочеш, щоб бути зі мною, шарудіти шепітами рук і очей, червивих чорних футболок літери. На кладовище прийшли всі, окрім тебе, і ми з тобою прийдемо, коли все стане біле, як ніколи. Коли ліс зіпреться на тебе салютовий, коли люта діброва вибере тебе із безлічі облич, кристалічних, монашкових, літери смутку, на вашій футболці доморощені добровольці, цементом облита гілка, зацвітає, як може. Золотий шлях до твого дому, золотий шлях до твого столу, де спітнілі воскові фрукти і правда лежать по черзі, де креветки виткані на серветках, сервелат у рамочці, рамен на пляжі лежить і думає про гіркі копита мавританок. Ти йдеш до дверей, де доять кіз твоїх маленьких, із дитинства принесених, на руках лилійних. Витри сльози ти, правда увінчена у перли, ти перловка барочних перлин, булгур барочних перлин. На весілля вітаємо, сільська місцина, і все у цвяхах. Це до тебе прийшов дітородний орган квітів, це тебе вінчає лавром, локони свої зачеши лавром, чашка із берізки лавром вінчає, темрява торічного раю.
Тільки тунель у невагомість, твої зірки не зібрані у корзину, твої зірки розсипані наче пломінь, по городах чорних стиглі буряки, ріки ретельно підібраних рук, із охайним манікюром, ріки роботи, роки турботи, досить сидіти на місці, вирушаємо у лету вирію, літо виміру інакшого, спить і на дворі, зазіхає на мене успіх липи, у моєму волоссі схопленому твоєю заколкою. Нікуди подітись, вистрибнути із вікна світлого, вікно у мороці маячить квадратом. Морок оточив мене і ходить. Ходи, ходи, тобі все одно тут нічого не взяти. Я стерпла, як груша покинута, стаю мною сліпою і глухою. Я стаю мороком надії на скреслу кригу, гіпноз голосу, гілки, відчаю, пломінь, смутку, лінії загубилися. Сон. Моя бабуся, ти була такою світлою, у тебе вдома завжди було так спокійно і цілюще. Спогад про тебе буде моєю кімнатою відпочинку. Я б хотіла, щоб щось залишилось після тебе, хоча б мої слова тобі, у безмір. Це куточок для душі, який я створила, ми створили разом з Дімою, щоб повертатись до тебе у найглибші спомини дитинства, коли все було так добре і тихо. Тепер і тут я відчуваю, як цінно це було, і що такого уже ніколи не буде. Ти була нашим хранителем і тепер залишаєшся. Я вірю, що на небі у тебе все буде добре. Поки ми тут знаходимось у сумнівах, сварках і жалях, ти і це місце, моя меланхолія і моя втрата, мій спокій і моя веселість – все це тобі. Я вірю, ти чуєш і чекаєш на мене. Я і сама часом хочу вирушити туди, до тебе, але напевно, що треба вирішити якісь питання на землі, щоб звільнитися. У цей час, коли все так невизначено і ламко, я обираю звернутися до тебе у невагомість і потойбіччя, присвятити тобі цей фільм короткий і протиємкий, в ньому моя подорож до тебе голосом, спроба розділити твої переживання там, де немає нас. Я шукаю тебе, я знаходжу тебе. У світі, який зазнав деструкції, я стою на балконі і дивлюсь удалечінь, де спалахують свічки твого добробуту, і тополі, що видно з твого будинку, це тополі на кладовищі Карапеші.